Цими вихідними в Києві був марш рівності. Представники ЛГБТ-спільноти вийшли на вулицю з веселковими прапорами. Пройшли 100 метрів і розійшлися. Обійшлося без провокацій, хоча їх противники були зовсім поруч. На своїй акції за традиційні цінності. У Луцьку такого не було, але деякі лучани вже показали своє ставлення до лесбійок, геїв, бісексуалів і трансгендерів. Ми написали заяву в поліцію і так само звернулись до омбудсмена. Це співзасновниця і директорка креативної агенції «Партизан» у центрі Луцька. Компанія перша на Волині відкрито підтримала спільноту ЛГБТ під час прайд-місяця. На вході в офіс повісили веселковий прапор і дві наліпки зі словом «рівність». Символіку зняли на відео і виставили в інтернет, чим в секунді накликали на себе не просто критику, а й агресію і навіть погрози. Гріх, сором, дно. Краще б сімейні цінності підтримували і поважали. Тим більше сімей стільки зараз постраждало під час війни. Поки нормальні пацани з ультрасів пішли захищати нашу територіальну цілісність і народ, ми ще повилазили з нор. Дно. Думаю, Луцьк обійдеться без цієї агенції. Варто попрацювати над цим. Останній коментар написав депутат Луцькради. Він же керівник молодіжного напрямку Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів, пастор Луцької біблійної церкви Роман Кравчук. За словами Ірини Жичук, обранець громади був найактивнішим коментатором. Він збурив взагалі всю спільноту в інстаграмі своїх його підписників, його прихильників, і всі його прихильники прийшли на нашу сторінку. Тобто це навіть не підписники нашої сторінки, це навіть не ті люди, яким Reels попався в рекомендаціях, це були просто його знайомі. Що конкретно мав на увазі Роман Кравчук під словами «Луцьк обійдеться без цієї агенції» – досі загадка. Зв'язатися з депутатом нам не вдалося. Утім, ЛГБТ-символіка на фасаді будівлі, де діє агенція, довго таки не провисіла. Прапор, каже Ірина Жичук, вона від гріха подалі зняла сама. А от наліпки наступного ж вечора попсували невідомі. На це відразу ж відреагувала Яна Лис, координаторка представництва «Геоінсайту Луцьку», що об'єднує лесбійок, геїв, бісексуальних, трансгендерних людей. Засуджую гомофобні дії невідомих та висловлюю свою підтримку «Партизан Едженсі». У розмові з нами Яна Лис пояснює, говорити про рівність важливо, адже чимало українців досі приховують свою ідентичність, боячись насмішок і несприйняття. Скільки загалом у вас представників цієї спільноти? Ну, є якийсь облік, скільки там на Волині чи у Луцьку? Ні, облік ми точно не ведемо. Їх представниця додає, по суті, ці люди нікому не заважають, просто хочуть мати рівні і захищені права. ЛГБТ ж не виступає проти шлюбів, та? От, тобто це не зачіпає чиїсь права, це лише про права ЛГБТ-спільноти. Ось мені дуже дивно, коли говорять, що це якось там підриває традиційну сім'ю. Ну, якби як ЛГБТ-люди, які є такі, які вони народилися, можуть підірвати своїм існуванням, своїми парами там різностатевий шлюб. Ну, очевидно, що ніяк. За словами психологині Неоніли Провальної, гомосексуалізм нині визнаний нормою, а не патологією. Звідки він береться, чому люди не сприймають себе у власному тілі, чому жінкам подобаються жінки, а чоловікам – чоловіки, конкретної відповіді немає. Але те, що іншим людям треба сприймати це спокійно, переконує однозначно. Наше українське суспільство невисоко має культуру, на жаль, в цьому плані. І так зване відстоювання традиційних цінностей, як нам відомо, є частиною політичних наративів ворога, з яким нам треба впоратися, як і впоратися в нашому суспільстві з дискримінацією за будь-якою ознакою. Знайти у Луцьку психолога, який готовий говорити про ЛГБТ і рівність, відверто було важко. Неоніла Провальна погодилась лише тому, що сама мала досвід спілкування з людьми нетрадиційної орієнтації. Мені довелося взяти участь в гей-параді, це був 18-й рік, Сіетл, і я не скажу, що я дуже традиційних цінностей в принципі, але толерантна.
особисто. Мені не хотілося йти на цей захід, але сім'я, в якій я проживала, вони всі йшли, я змушена була. Оці пари різні, чоловік з чоловіком, жінка, і я бачила в них мудрість в очах. Вони такі, знаєте, інтелектуальні, ну не всі, вони були різні, були дуже епатажні такі, ну не все подобалось, але були такі інтелектуальні пари, і в мене особиста толерантність зросла просто природнім чином. Другим відкриттям для психологині стала її колега. Вона була заміжня, з чоловіком виховувала дітей, поки одного дня не помітила за собою інтерес до жінки. Обидві 7 років боролися зі своїми почуттями і врешті стали сім'єю. Нині їм близько 40 і вони щасливі. Це було, є і буде. Це частина нашого життя. І хочемо ми чи не хочемо, подобається нам чи ні, ми маємо це приймати, як ці дерева, що навколо, ну і багато чого іншого. Тобто не все нам подобається, але це має місце бути, тому що це, ну, боротися, це безглуздо, це архаїчна позиція. Не сприймати, засуджувати, критикувати ЛГБТ-людей, каже психологиня, найпростіше. Утім, як тільки ви дізнаєтеся, що серед вашого оточення таки є представники цієї спільноти, як тільки ви познайомитесь чи поспілкуєтесь з ними, ви кардинально зміните своє ставлення. І тоді ці веселкові прапори на фасадах чи абревіатура ЛГБТ не викликатиме у вас гнів чи навіть огиду. Анастасія Качина, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, 12 канал.